Мої вітання у студії телеканалу ТИСА-1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди на середу. 3 жовтня – Дениса. У народі вірили – північний вітер на холод, південний на тепло, західний на мокроту, а східний буде зимно, але сонячно. Порівняємо давні вірування з науковими прогнозами для Закарпаття. Третього жовтня іменини в Михайла та Олега. Вітаємо вас і пропонуємо познайомитися із синоптичним прогнозом для міста Ужгорода. Чого чекати в гірських районах, знають наші синоптики. Отож, погода на 3 жовтня. Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!